Тарас Григорович Шевченко. Між вербами над водою. І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки й бавить хороше та кочеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха, промовить нишком, де ж та лихо, печалі тієї вороги. І нишечком старий читає, перехрестившись, отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату собі пішов опочивати.